Культурно-реабілітаційний центр для дітей та молоді з інвалідністю в Кременці планують відкрити наступного року. У селі Летячого освятили храм, який колишній політв'язень Микола Горбаль відновив за власну пенсію. Дружина загиблого командира розвідки Андрія Яремчука Діана Легеза розповіла Суспільному історію чоловіка. Навчально-реабілітаційний центр для дітей та молоді з інвалідністю будують у Кременці. За словами голови громадської організації «Зоря надії» Алли Андрущук, зводять центр відповідно до європейських стандартів. Два ліфти, жодних порогів, широкі коридори, пристосовані для дітей з інвалідністю, туалети та ванні кімнати. Буде головний вхід, тут буде інклюзивний такий, дітки з візочками заїжджають. Це у нас буде ліфт, коли нам буде потрібно добратися до харчоблоку вниз або на другий-третій поверх. Це у нас буде така можливість. У нас є два ліфта, буде один більший, другий менший. У нас буде таке фойє, реєстрація. Тут буде теж ще одна так кімнатка. Допомагають будувати навчально-реабілітаційний центр меценати, каже Алла Андрущук. Тому що в нашому регіоні нема жодного центру реабілітації. Самі Тернополі є. А тут нас 70 кілометрів до Тернополя, і дітки з інвалідністю не можуть їздити туди на реабілітацію, на навчання щоденно. У Кременецькій громаді є 800 дітей, які потребують реабілітації, каже Алла Андрущук. Жінка розповіла, які послуги надаватимуть у реабілітаційному центрі. Буде дитячий садочок для діток з інвалідністю, буде школа, перші такі молодші класи, буде соціалізація і буде одночасно реабілітація. Реабілітаційну допомогу планують надавати також військовим з інвалідністю. Зараз займаються з відвідувачами реабілітаційного центру в іншому приміщенні. Це одне із занять учительки-реабілітологині Наталі Саган з хлопчиком Артемом. Вчимо букви, у такому плані, працюємо помаленьку, дивлячись в залежності від дитини. Він нас не говорить. Хлопчик, він такий, є такі звуки, видає, але щоб мови в нього ще немає. 5 років відвідує реабілітаційний центр Сергій Табачук. Я ще прислуговую в церкві і дзвоню на дзвонах, і займаюся спортом. Дуже люблю на музичних інструментах грати. Зведення центру відбувається за підтримки Європейського Союзу в рамках програми транскордонного співробітництва з польським містом Замость, каже керівник проєкту «Кордони рівних можливостей» Володимир Василевський. Ми реалізуємо проєкт першої черги, яка передбачає з 1600 квадратних метрів, які приблизно має зараз загальна будівля збудована, взаємо в експлуатацію найближчим часом 425. І, власне, проєкт підтриманий Єврокомісією по програмі транскордонного співробітництва на 750 тисяч євро. Також нам наша облрада, обласна адміністрація допомогла оплатити кошти проєктної організації в межах 600 тисяч гривень у 2020 році. І вже перші тендери відбулися в 2021 році. І ми на серпень місяць ми реально почали вже роботи на ділянці. Цей проєкт унікальний для України, каже Володимир Василевський. Ми будемо навчально-реабілітаційний центр, тобто ми залишаємо експертизу тут, і ми будемо передавати і реплікувати набутий досвід, і теоретичний, і практичний, вже на інші регіони України. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Три пункти обігріву готові розгорнути рятувальники на Тернопільщині. Рішення про їх встановлення має прийняти обласна військова адміністрація або керівництво громад. Про це розповів Суспільному начальник оперативно-координаційного центру Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Осадчий. За його словами, це будуть пункти обігріву в наметах, мобільні пункти обігріву, а також мобільні пункти незламності. У нас в готовності знаходиться до розгортання 12 пунктів обігріву на базі наметів, а також є 4 мобільні пункти обігріву на базі автомобілів підвищеної прохідності з кунгами, де буде забезпечено обігрів людей за допомогою додаткового отоплення, опалення. Крім цього, хотілося б звернути увагу, що вже на даний час на базі наших пожежно-рятувальних підрозділів частин розгорнуто 26 пунктів обігріву, пунктів незламності, де також люди можуть отримати допомогу у разі пониження температури або ускладнення інших погодних умов. Додатковий пункт незламності встановлять цьогоріч у Тернополі 5 грудня, каже Віталій Осадчий.
За зверненням Тернопільської міської ради, цього тижня на театральному майдані у нас буде розгорнуто ще додатковий пункт незламності на базі спеціального модульного будиночку, який буде обладнаний та оснащений за всіма вимогами, які стосуються пунктів незламності. Перше, це звичайно, що тепло. Він буде теплий. Людина може зайти і обігрітися там. Він буде обладнаний інтернетом, відповідно, гарячий чай. Ну і наші підрозділи безпосередньо будуть там нести службу. Такий модульний будинок у Тернополі встановлюватимуть вперше, сказав Віталій Осадчий. Зараз на Тернопільщині також діють 369 стаціонарних пунктів незламності, розповіла речниця обласної військової адміністрації Ганна Василенко. Жителі села Лиття Читовсинської громади зібралися біля відновленого храму. Його 7 років відновлював народний депутат України другого скликання, колишній політв'язень Микола Горбаль. Чоловік показує, який вигляд мала церква до відновлення. Микола Горбаль розповів, що храм збудований та освячений римокатоликами у 1887 році. Пізніше його будівлю використовувала радянська влада для колгоспу. Коли колгосп перестав працювати, храм став руїною та смітником. Оскільки римокатолицької спільноти у селі вже немає, церкву вирішили передати греко-католикам. Я освятив його іменем святого папи Івана Павла ІІ. Я його ремонтував, не переробляв на церкву, а ремонтував як католицький храм, щоб зробити цей храм. Він може стати храмом і для екуменічних богослужінь, де можуть бути і католики, і греко-католики, і православні. Так що думаю, що він буде сприяти цьому для об'єднання всіх християн в Україні. На відновлення храму Микола Горбаль витратив 1,5 мільйона гривень. До 400 тисяч було пожертв. Ну, а решта я так потихеньку складаючи з своєї пенсії, так що мені вдалося це зробити. За словами настоятеля храму Михайла Вітовського, у парафії 35 прихожан. Одна з них – Ганна Стасюк. Ця громада молилася в такому тимчасовому храмі. Вони багато намерзлися, настраждалися через те, що і холодно було, і були деякі незручності. А зараз вже мають гарний, новий, оновлений, теплий храм. Друг Миколи Горбаля Михайло Ратушняк каже, долучився до відновлення храму. Підтримка таких проєктів – це є духовні проєкти. Це Божі проєкти во славу Божу. Їх неможливо не підтримувати. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Остання наша переписка. Моє щастя, я вас безмежно люблю. Я пишу, ми тебе любимо так само, як своє життя. Діана Легеза, дружина загиблого Андрія Яремчука із позивним Янки. Чоловік загинув 17 жовтня під Куп'янськом на Харківщині. Він був польовим командиром загону спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Під час останнього бою розвідник отримав поранення, несумісні з життям, розповідає Діана. Цьогоріч у грудні йому мало виповнитися 32 роки. Андрій був командиром, тому він, в принципі, мав надавати команди, але так як не всі хлопці вміли користуватися МЛАВом, Андрій приймає таке рішення для себе – взяти МЛАВ в руки і вистрілити по танку. В цей момент танк вистрілив. До повномасштабної війни впродовж 5 років він служив у французькому легіоні. Відбір у Франції був дуже жорсткий. Треба було пройти надскладну фізичну підготовку, надскладну, пройти тести. Андрій вів здоровий спосіб життя, не палив та не вживав алкоголю, розповідає Діана. Під час служби у Франції він брав участь у військовій операції в Африці, а саме в Малі, та отримав звання капрал-шефа. Коли почалася повномасштабна війна, Андрій повернувся в Україну. Діана в цей час перебувала у себе вдома на Чернігівщині. Згодом їй вдалося виїхати з окупації. Андрій мені однозначно сказав про те, що Діана, я не залишу Україну, це однозначно. І я йому сказала, я дуже рада, що ти мені так сказав, бо в мене зараз такі самі відчуття. І його вибір, це свідомий вибір і його, і мене. Ми свідомо, я це підкреслила, прийняли для себе рішення жити в Україні. Андрій Яремчук воював у лавах об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють». Був командиром роти. Згодом перевівся у воєнну розвідку, де його обрали командиром загону спецпризначенців. Виконував завдання на передових позиціях Запорізького, Харківського та Сумського напрямків та на острові Зміїний.
Військові побратими Андрія розповідають про нього як про виваженого та мужнього командира. Андрій був людиною, яка здатна на великі подвиги, яка Андрій вів за собою людей. Люди бачили в цьому кремезному чоловікові справжнього такого лідера. Янки був добрим, відзивчивим постійно, і поставлені на нього задачі, він ніколи не відмовлявся від них. Тим більше, знаючи, які можуть бути наслідки. Син Діани та Андрія Даніель народився вже під час повномасштабної війни. Цей альбом Даніельчика, цей альбом захотів зробити Андрій. Ми тут вклеювали наші фотографії. Моя кохана дружина Діана та син Даніель, знайте, що я безмежно з вами щасливий. Ви мій сен життя. Після останнього завдання Андрій мав піти у відпустку, каже Діана. Вона чекала, але чоловік так і не повернувся. У мене була обручка, яка складалася з таких, як трьох пластиночок золотих, це як три кільця. І, на жаль, під час похорону чомусь моя обручка тріснула. Родом Андрій Яремчук був із Якимівців Лановецької громади. Там у чоловіка залишилися батьки та брат. Він був цілеспрямований. Він як щось задумав, він добивався цього всього. Прийшов, поставив перед фактом: тату, я їду в Францію. Поїхав, і 4 місяці не було від нього ніякої звістки, нічого. Потім через 4 місяці він позвонив і радий був, що я прийшов, я в легіоні. Якби Франція йому говорила, може бути танка, ні, я не можу сидіти. Спокійно, як в моїй країні війна, я перестану себе поважати. Остання зустріч. Він мене з днем народженням вітав. Це він був на острові Зміїному ще тоді. Він тоді по відеозв'язку з мною говорив. Він був дуже добрий. Він ні до кого агресії не проявляв. Щоб зберіглась пам'ять. Син, щоб знав, що в нього батько герой. Лілія Лобур, Людмила Пиріг, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопільщина. Солодощі до Дня Святого Миколая для дітей військовослужбовців, переселенців та дітей з малозабезпечених сімей з Верховини пакують тернопільські школярі, які відвідують благодійний фонд «Карітас». Це роблять під час акції «Верховинський Миколай». Один з тих, хто формує пакунки – 15-річний Денис Деркач. Я вирішив зробити хорошу справу для дітей, які постраждали від війни, в яких немає батька, наприклад. Це тема для мене близька, так як в мене теж батька нема. Ну, звісно, не через війну, через інші причини, але це вже таке. Ці пакунки передадуть дітям віком від 3 до 14 років, розповіла Вікторія Пилипцьо. Цукерки формуються по пару штучок, щоб всім дітям дісталося різні види цукерок. Є цукерки, які по одному, є цукерки, які по дві, по три або по п'ять. Солодощі купили за гроші, які збирали під час акції, каже координаторка проєктів «Карітасу» Аліна Муц. За її словами, їх проводили впродовж 2 тижнів. За цей час зібрали 30 тисяч гривень. До нас звернулися жителі Верховини з проханням допомогти їм організувати акцію від Святого Миколая для діток. Протягом цих 2 тижнів ми мали благодійну ярмарку, тобто дітки самі випікали солодощі. А після того ми продавали ці вироби дитячі, тобто випічку коло катедри. А також ми з дітками малювали шопери спільно з гімназією «Гармонія», тобто до них ще почали долучатися діти. Взагалі було звернення до нас, що 400 дітей очікують на подарунки. Звісно, що ми не змогли би забезпечити таку кількість подарунків. Тому я думаю, що з цього, що ми сьогодні будемо сортувати, розраховуємо на 70-80. Пакунки з солодощами дітям з Верховини відвезуть завтра, каже Аліна Муц. Дивитися «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.